Носоль – чистий ніс, здоровий ніс. Віра, а чи пам'ятаєш ти гурт «Ігрушки», що грімів в 90-х? А вже ж, це ж мої перші дискотеки. Рамашки, Рамашки, Альошки і Наташі. Соліст гурту Олексій Нагрудний давно випустився з «Ігрушок». Але в часи, коли він вів «Сніданок з 1+1» і нині, після десятків зіграних кіноролей, не може позбутися амплуа красунчика з поп-гурту. У доробку Олексія Нагрудного півсотні ролей у театрі і кіно. Вдома кохана дружина і син. Оце й усе, що знають прихильники актора. Бо він навіть із соцмереж видалився кілька років тому. Однак живел актор і співак погодився зустрітися і розповів усе, як є. Чому приховує особисте? Що би хотів забути з минулого? І які амбітні плани будує Олексій Нагрудний? Стати суперзіркою, будучи студентом, легко. Мені казалось, це вообще, ну, так, одной ногой, плевое дело. Ну. І так само легко завершити кар'єру в успішному гурті «Ігрушки». Чому би ні? Понимаете, «Ігрушка Леша», да, как-то очень мешала мне. Актор театру та кіно Олексій Нагрудний в житті ніколи не боявся гнути свою лінію. Чому порвав з продюсером Олександром Ягульником? Я не можу передвигатися на маршрутках, а як не передвигатися, якщо ти мені 100 баксів платиш? Чому Нагрудний проміняв найрейтинговіше ранкове шоу на кіно? Ну, зараз це вже якби не ранить, раніше ранило. Та як життя професійне допомогло влаштувати особисте? Дивіться просто зараз. Він не рахує лайків та не стежить за кількістю підписників. Сознательно я ушел из соцсети, потому что я не вижу в этом никакого смысла. Ну, ярмарка тщеславия. Не виставляти свого приватного життя на показ – правило, якого актор Олексій Нагрудний дотримується неухильно. А якщо вже й дає добро на інтерв'ю, то лише офлайн у перервах між зйомками, як от для команди ЖВЛ. Я не из богатой семьи, довольно-таки. Ну, как бы я, опять же, не стыжусь и не горжусь этим. Я, родившийся, скажем так, ну, в провинции, в рабочем таком городке, это рубежная Луганская область, где не было ни театра, ну, собственно, слава богу, что музыкальная школа была. До цієї музичної школи Олексій прийшов ще шестирічним хлопчаком. І вже згодом, як справжній артист, гастролював країною. Я з 7 класу вже їздив з взрослим колективом від Владивостока до Архангельська, ми об'їздили весь Союз, я грав в оркестрі. Після 8 класу, 15, мало не з гастрольного туру Олексій вступив до музичного училища. План який був, да? Я йду на роботу, на производство, то стаж, та-та-та-та-та. Партія сказала, родина сказала, надо. Мої родители считали, що вони должны именно так, як родина сказала. Та Олексія такі радянські паражитки геть не влаштовували. Приїхав в Київ, поступив на режисуру в Інститут культури. Я їх поставив перед фактом. Я не знаю, як вони віднеслися. Тільки вони не могли мені запретити, я вже був совершеннолетній. Це, во-первых. А во-вторых, ну, как бы, я в 15 поступив в училище, я жив в общежитті. Я вже не просив у них денег. Я, собственно, і просити нічого було. Звична справа для бідного студента – вижити юнака не лякала. Та на 4-му курсі університету нагода підзаробити випала й Олексієві. Наприкінці 90-х один із найуспішніших тоді продюсерів Олександр Ягульник вирішив створити новий музичний гурт. Я просто зрозумів, що ну, треба щось зробити новеньке, чого не було. В українському шоу-бізнесі аби не були. І тому з'явилися «Ігрушки». Про те, що для гурту шукають солістів-хлопців, Олексій дізнався від знайомих. І не розмірковував довго, чи треба випробувати свої сили. Мені казалось, це вообще, ну, так, одною ногою, плеве діло. Ну, вообще, я йшов совершенно меркантильно, я можу признатися, простите мені, ребята. Как бы, я думаю, що все-таки всі вони це розуміли, і Саша в тому числі. Про ту меркантильну мету наразі артист теж говорить відверто. Це була єдинственная возможность остаться, во-первых, в Києві, во-вторых, і мій заробіток, в-третьих, ну. Інтересно повалять дурака.
Замість дуркування довелося багато працювати. Адже учасники квартету «Ігрушки» Олексій Нагрудний, Костянтин Ягульник, Віталіна Бугрілова та Світлана Ковальчук-Коваленко раптово стали справжніми зірками, що місяцями пропадають на гастролях і дають по кілька концертів на день. Дома чемодан не розбирався, лі сумка. Ромашки, ромашки, алюшки і наляшки, не скоро сьогодні прийдуть, а не домой. Конечно же, тебе нравится, когда тебя узнают. Конечно же, нравится, когда ты по одному щелчку, тебя любая девочка, там и все поклонницы, и все дела. Но, скажем так, чтобы я от этого вот звездной болезни я не испытывал. Та в шоу-бізнесовому житті подобалося далеко не все, і тим паче не завжди. Ну, это было странно видеть 25-летних мальчиков и девочек, которые поют про оранжевые штанишки. Ну, можно было бы и форму придумать, да? И странно, конечно, претендовать на танцевальные песни, Саша. Я тебе до сих пор скажу, ну, есть темп, да? Иванушки, тополиный пух, жара. И люди, да, подростки танцуют. И мы. Это нам море, это просто нам море. Ну, идея хорошая, а реализация, извините меня, ну, так себе. Шоу-бізнес – річ складна. Олексій не приховує, як грати за його правилами, вивчив досконало. Ми повинні створювати определений образ у людей. Вот для того, що, ну, звісно, я не можу передвигатися на маршрутках. А як не передвигатися, якщо ти мені 100 баксів платиш? А я на них повинен знімати квартиру, хорошо виглядіти, тому що це входить в умови, да? Попри успіх, славу та звання суперзірки, Олексій робив кілька спроб залишити колектив. Раз я там остався, значить я прийняв ті обстоятельства. От поки не стало вопрос о том, що все, Леша, либо ти бросаєш інститут, либо академку береш, і ми їдемо в тур, либо извини. Я сказав, Саша, извини, і ушов. Він пішов, не озираючись назад, а новий етап свого життя почав у новій країні. Я уїхав в Пітер, я вже там відучився ще на актерському. Во-первых, мне нужно было исчезнуть, ну, как бы, с поля зрения. Потому что, понимаете, игрушка Лёша, да, как-то очень мешала мне. До сих пор бывают такие моменты, что меня узнают как эстрадного исполнителя, да, а не как актер. Ну, сейчас это уже как бы не ранит, раньше ранило. Отримавши акторську освіту, сцену він змінив на знімальний майданчик. А згодом ще й на телебаченні себе спробував, ставши ведучим улюбленого ранкового шоу країни «Сніданок з 1+1». Поки Руслан Сєнічкін відправився покоряти страусину ферму, я, значить, з вами сьогодні. Селебріті з себе зірка кіно і серіалів не вважає. Зрештою, з телебаченням довелося розпрощатись. Сьогодні на його рахунку чимало ролей, та саме перша врізалася в пам'ять найсильніше. Звісно, це був епізодик «Небо в горошек». Якраз я там познайомився з своєю жіною. З відомим столичним кастинг-директором Світланою Горошковою Олексія пов'язували довгі роки професійної співпраці. Та на романтику в їхніх стосунках не було й натяку. Я її знала, вона мене знала, да, понятно, що я ходив на кастинги. Но ми не розглядали друг друга з точки зрения, скажімо так, партнерства як мужчина і жінка. Та саме славнозвісна хімія почуттів спрацювала так, що за кілька років вони вже були парою. А ще згодом, 2019-го, пішли до вінця. Нині пара виховує 14-річного сина Олександра. Что я хочу дать ему метод, да, который позволит ему выработать правильные привычки в жизни. У свої 47 він і сам ще вчиться жити. І поки що йому це вдається на відмінно. Надо не бороться з життям, да, а навчитися з нею жити. А ми часто боремося.